Продемонструвати своє почуття гумору гамельчанам пропонують у Центрі інклюзивної культури. Установа організувала інтернет-конкурс гумористичних відеороликів «Воронін Оскар». Роботи приймаються до 10 красовіка. Хронометраж ролика не повинен перевищати 3 хвилин. Дослати відео треба на електронний адрес. Виніки конкурсу підведуть 13 красовіка, призери отримають дипломи і подарунки. Центр инклюзивной культуры проводил фестиваль сатиры и юмора «Белая ворона». Да? Но так как сегодня положение у нас непростое, мы решили перейти в онлайн и провести один из форматов конкурса. Это «Вороний Оскар». Видеоработа юмористического формата до 3 минут. Поэтому можно присылать видеоработы, мы оценим и, конечно же, поощрим призами.